народної танці. Тому якби маю такий опит акомпанірування менавіта гэтай. А тогда мы поехали на фестиваль «Скамба Кантри» в 13-м году, в 14-м. Ой, не вспоминайте. Каратей давно, больше 10 лет назад, и это была первая музычная капелла из наших танцоров, это были первый раз завезенные танцы. Ось, тому хороший був початок, дякую. Хороший був початок, і ось так, вельми приємно, що такий добрий протяг, стільки нових творів, і все під вашим керівництвом, і з акордеонами, і знову вже супер. Каратей, гуляємо далі. Ольга Сморгонька. Ну, хвилин 15, здається. Бо я ще одного музику сьогодні організувала. Ну, добре. О, так ми потанцюємо, значить. Так, ви можете А у ще нас потанцювати. Ми не обидимся. після польки зосталося два, і то ми не ведаємо, шерх у вас був? Шерх у нас Людмила готова сыграть. А, ну хорошо. Людмила, вы хотите нам А він був же? Сьогодні не було? был. А, Мне еще не было. Мы тогда его Сьогодні не ще не було було? сьогодні? Не, не было. Можете сыграть. Нет, так мы можем отыграть свою, а тогда еще шерху в конце насыграем. Так, Каратей. давайте. Да. Ольга Сморгонька. Танцы 3. Добре. Может быть, это было.